Колишньому українському телеведучому Юрію Коту повідомили про підозру в державній зраді, повідомили в офісі генпрокурора. Слідство встановило, що Кот розповсюджував у своєму телеграм-каналі прокремлівські наративи, дискредитуючи українців. Крім того, під час Революції Гідності Кот був ведучим київського антимайдану, у 14-му році переїхав до Росії, де почав працювати в державному інформагентстві «Росія сьогодні» та «Ньюс Фронт». До його справи було інформаційне викривлення подій на Євромайдані. Також Кот виступає в ролі так званого політолога з України, так у пропагандистських ток-шоу. Від початку повномасштабного вторгнення Росії екс-телеведучий підтримує керівництво Російської Федерації та має проросійські погляди. Зараз нам такі люди не потрібні.